Вітаю вас на каналі Світ Казок Астрід Ліндгрен Роня дочка Розбійника. ЧАСТИНА 6. Доню моя, сказала Ловіса, В тебе мокрі коси. Ти ходила купатися. Роня мовчки стояла і дивилася на матір. Ось вона сидить, прихилившись до каменя, міцна й надійна, як сама скеля. Роня з любов'ю дивилася на неї, а бажала, щоб вона прийшла була іншого разу, коли завгодно, тільки не тепер. Тепер вона хотіла бути на самоті збірком. Здавалося, в неї і досі ще тремтіла душа після тієї страшної небезпечної пригоди, ніби вона могла заспокоїтись лише в розмові з ним і лише з ним порадіти. Що вони лишилися живі. Але перед нею сиділа Ловіса, її люба матуся, якої Роня так довго не бачила, і не можна, щоб вона відчула себе небажаною гостею. Роня всміхнулася. Так, ми ходили купатися і трохи поплавали, Бірк і я. Бірк. Роня помітила, як він простує до печери і хотіла його затримати. Так не можна. Вона кинулась до нього і тихо запитала ти не підійдеш привітатися з моєю матір'ю? Бірк глянув на неї. З непроханими гістьми не вітаються, цього мене навчила моя мати ще немовлям. Роня спалахнула. Погано, коли на людину нападає така шалена лють і такий шалений відчай. Ось Бірк стоїть і міряє її крижаним поглядом. Той самий бірк, який щойно був для неї такий близький і з яким вона не боялася загинути у водоспаді. Тепер він її тяжко розчарував, став чужий. О, яким він здався їй гидким через це, яку викликав у неї лють, і як добре подумати, то гидкий був не тільки бірк усе було гидке. Геть усе, що шматувало їй серце, аж воно ладне було вискочити з грудей. Бірк, і ловіса, і Матіс, і літавиці, і ведмежа печера, і ліс, і літо, і зима, і та Ундіса, що навчила бірка таких дурниць, коли він був ще немовлям, і ті чортові літавиці. Ні, стривай, їх вона вже рахувала. Хоч є й крім них щось таке гидке, що її хотілося завити. Вона цієї хвилини забула, що саме, але завити хотілося так, щоб аж гори потріскали. Ні, Роня не завила, тільки засичала на вздогін Біркові, перше ніж він устиг сховатися в печері. Шкода, що мати хоч трохи не навчила тебе чемності. Поки ще могла навчити. Роня вернулася до матері і почала виправдовуватись. Мовляв, Бірк стомився. Тоді замовкла, сіла біля матері на камінь, сховала обличчя в неї на колінах і заплакала. Не так, що гори потріскали, а так тихо, що її плачу ніхто не почув. Ти знаєш, чого я прийшла? запитала Ловіса, і роня промурмотіла крізь плач. Не тому, щоб дати мені хліба. Ні. Хліб ти матимеш, коли вернешся додому, мовила мати, гладячи її по голові. Роня схлипнула. Додому я ніколи не вернуся. Так, скінчиться тим, що маті скинеться в річку, спокійно мовила Ловіса. Роня підвела голову. Він хоче кинутися в річку через мене. Та ж він навіть імені мого не вимовляє. Не вимовляє, коли не спить, відповіла Ловіса, але кожної ночі він плаче в вісні і кличе тебе. Звідки, ви знаєте? запитала Роня. Він повернувся до кам'яної зали, не ночує вже в лисого пера? Ні, відповіла Ловіса. Лисий пер не міг більше витримати з ним, і мені тяжко. Та треба ж, щоб біля нього хтось був, коли його спіткало найтяжче лихо в житті. Мати замовкла і довго не озивалася. Нарешті сказала: Знаєш, Роню, важко дивитися, як хтось терпить такі нелюдські муки. Роня відчувала, як у неї проривається плач, такий плач, що від нього тріскають гори, але вона зціпила зуби і тихо запитала. А коли б ви, мамо, були дитиною і мали батька, який так відкинувся від вас, що не хоче навіть згадувати вашого імені, то вернулися б до нього, якби він сам не прийшов і не попросив вас. Ловіса хвилину подумала ні, не вернулася б. Він повинен сам прийти і попросити тебе. А матіс цього нізащо не зробить, сказала Роня. Вона сховала голову в матерних колінах і намочила її грубу, вовняну спідницю своїми тихими слізьми. Стемніло, запав вечір, найтяжчі хвилини минули. Іди лягай, роню, мовила Ловіса, я посиджу й подрімаю тут. А як засвітає, піду додому. Я хочу поспати у вас на колінах, мовила Роня. А ви заспівайте мені пісню лісовиків. Вона згадала, як сама пробувала співати цю пісню Біркові, але її скоро набридло, і надалі вона теж нечасто співатиме йому це вже Роня знала напевне. Проте мати заспівала їй пісню лісовиків, і світ знов став такий, як повинен бути. Роню огорнув глибокий дитинний спокій, і, притуливши голову до материних колін, вона заснула під зоряним небом, а як прокинулася. Був уже ясний день. Мати пішла додому, але свій сірий шаль не взяла з собою, а обкутала ним дочку. Роня, прокинувшись, відчула його тепло, вдихнула в себе його запах, наче сама ловіса була біля неї, подумала Роня. А ще він трохи нагадував їй запах зайченяти, яке вона колись мала. Біля багаття сидів зіщулений бірк, скаливши на руки голову. Рудий чуб спадав донизу, затуляючи йому обличчя. Бірк здавався таким безнадійно самітним, що в роні стислося серце. Вона забула про все, і, тягнучи за собою шаль, підійшла до нього. Проте йшла вона нерішуче. Може, Бірк не хоче, щоб його турбували? Та нарешті зважилась запитати: Що таке, Бірку? Він підвів голову і усміхнувся. «І я сиджу й сумую, сестру. Чого? запитала Роня. Сумую, що ти моя сестра тілом і душею тільки тоді, як тебе кличе водоспад ненатлий, а не тоді, як тебе кличе батько через своїх посланців, тому я почуваю себе так, як пастухів пес, і через це теж журюся, коли хочеш знати. А хто не журиться, подумала Роня, хіба вона не журиться, що хтось не може помиритись? Але, як щиро казати, я не можу дорікати тобі за це. Повів далі Бірк. Я знаю, що так має бути. Роня несміливо глянула на нього. Ти однаково хочеш бути моїм братом. Так, це головне, відповів Бірк. Я твій відданий брат навіки, ти й сама знаєш. А тепер ти ще й дізнаєшся, чому я хочу, щоб цього літа нас не турбували ніякі посланці з Матісової фортеці, і чому я не люблю згадувати про зиму. І справді. Роня страх як хотіла дізнатися про це. Її дивувало, що Бірк не боїться зими. Тепер літо, сестро, казав він так спокійно, наче зима ніколи й не могла настати. Ми з тобою маємо тільки літо, сказав Бірк. А в мене виходить так, що я не дуже тремчу за своє життя, коли тебе немає зі мною. А як настане зима, тебе не буде. Ти повернешся до матісової фортеці. А ти? запитала Роня. Де ти будеш? Тут, відповів Бірк. Звичайно, я міг би піти попроситися назад, до борчаної твердині. Мене б напевно не прогнали. Але нащо? Тебе я однаково втрачу, не зможу бачити, тому я краще залишуся у ведмежій печері. І замерзнеш, сказала Роня. Бірк засміявся. Може, замерзну, а може, й ні. Я розраховую на те, що ти часом приїздитимеш на лижах і привозитимеш мені хліба й солі, і прихопиш моє вовче хутро, якщо тобі пощастить узяти його зборченої твердині. Роня похитала головою. Коли зима буде така, як торік, то не дуже наїздишся, я не зможу пробитися крізь вовчу пастку. І Якщо такої зими ти залишишся у ведмежій печері, Тобі буде клямка, Бірку Боркасане. То нехай буде, відповів Бірк. Але тепер літо, сестро моє. Роня поважно глянула на нього. Літо чи зима? Хто тобі сказав, що я повернуся до Матісової фортеці? Я, відповів Бірк, і я тебе туди відведу. Я збираюся замрезати сам, якщо до того дійдеться. Але тепер літо, я вже казав. Літо не тривало вічно, це знали і бірк, і роня. Проте вони почали жити тепер так, ніби йому ніколи не буде кінця, і відганяли від себе гіркі думки про зиму. Вони хотіли використати кожну годину від світанку до смерку і навіть ніч, щоб натішитися літом. Нехай собі дні настають і минають, роня з бірком жили зачаровані літом. І відганяли від себе сум, у них було ще трохи часу. І той час ніщо не повинне псувати нам, сказав Бірк. Роня погоджувалася з ним. Я всотою в себе літо, як дика бджола всотує мед, казала вона. Складаю по крихті у велику грудку, щоб живитися ним, коли, коли літо вже мене. Знаєш, що в тій грудці буде? Роня перерахувала Біркові. Там змішаються в одну купу схід сонця і кущі чорниці, вкриті ягодами, і ластовиня на твоїх руках, і місячне сяйво вечорами над річкою, і всіяне зірками нічне небо, і ліс, і літня спека, коли сонце нагріває сосни, і дрібний вечірній дощик, і, і туманець, і білки, і лиси, і зайці, і лосі. І всі дикі коні, яких ми знаємо, і наше плавання і їзда верхи. Бачиш, це буде не грудка, а ціла паляниця з усього, що є влітку. Ти гарно замішуєш літню паляницю, мовив Бірк, «замішуй її далі. Зранку до ночі роня з бірком були у своєму лісі, ловили рибу. Полювали на те, чим доводилось харчуватися, але, зрештою, дичини жили в злагоді. Вони вибиралися в довгі мандрівки, спостерігали птахів і тварин, видиралися на вершини гір і на дерева, плавали в озерцях, де їх не могли потривожити літавиці, а літо тим часом минало. Повітря ставало прозоріше й холодніше, а випали дві холодні ночі. Зненацька на одній березі, внизу над річкою, пожовтіла верхівка. Діти помітили її, коли сиділи рано вранці біля багаття, але нічого не сказали. Знов минали дні, повітря все прозорішало, краєвид ставав чіткіший. Тепер зелений ліс чітко видно було за багато миль, але так само видно було то тут, то там, серед зелені, жовті й червоні плями. Потім ціле узбіччя над річкою запалахкотіло жовтими й червоними барвами. Роня збірком сиділи біля багаття, бачили, який гарний став ліс, але нічого про це не казали. Над річкою почав частіше здійматися туман. А якось увечері, коли їм треба було йти по воду, він огорнув і ліс. Вони раптом опинилися в густій мряці. Бірк поставив додолу відро і міцно схопив роню за руку. Чого ти? запитала вона, злякався туману. Думаєш, ми не втрапимо до печери? Бірк не сказав їй, чого він боявся, але почав прислухатися. І раптом ген із лісу долинув добре знайомий йому журливий спів. Роня також мовчки слухала. Чуєш, це співають підземляни. Нарешті я їх почула. Хіба ти їх ніколи не чула? запитав Бірк. Ні, не чула, відповіла Роня. Ти знаєш, що вони зваблюють нас під землю? Знаю, сказав Бірк. «Тебе тягне піти до них. І Роня засміялася. Я ж не збожеволіла, та лисий пер каже, вона замовкла. Що лисий Пер каже? запитав Бірк. Ет, нічого, відмахнулася Роня. Але поки вони стояли, чекаючи, щоб туман порічав, і можна було вертатися додому, Роні не сходило з думки те, що казав лисий Пер. Коли підземляни з'являються в лісі і починають співати, це означає, що настала осінь. А потім настане й зима. Ох ох. ох. Леси й Пер казав правду коли підземляни виходять у ліс зі своїм журливим співом, то це вже осінь. Навіть якщо Бірк і Роня не хотіли визнавати цього, літо поволі вмирало починалися такі вперті, гнітючі осінні дощі. Що навіть Роня не витримувала, хоч загалом любила дощову погоду. Вони цілими днями сиділи в печері і слухали ненастанне порощання на площинці перед нею. В такі дні не можна було підтримувати багаття, і діти так мерзли, що врешті їм доводилось виходити і грітися, бігаючи по лісі. Їм ставало тепліше, але вони тоді були геть мокрі. Повернувшись до печери, вони скидали мокру одежу, загорталися в шкірині укривала і сиділи так, шукаючи поглядом бодай латки чистого неба. Та крізь війська печери вони бачили тільки суцільну запону дощу. У нас дощове літо, казав Бірк, але буде ще й краще. І нарешті дощ скінчився. Натомість повіяли такі вітри, що в лісі аж гуло. Буря вивертала сосни та ялини з корінням і зривала з берез листя. Зникло жовте сяйво в лісі, і голі дерева на кручах уздовж, і річки вгиналися під натиском вітру, що намагався повалити їх. У нас вітряне літо, казав Бірк, але буде ще й краще. Краще не було, стало гірше. Почався холод і з кожним днем дужчав. Тепер уже важко було відганяти від себе думки про зиму, принаймні, роня відігнати їх не могла. Вночі їй снилася зима. Однієї ночі приснилося, що бірк лежав, присипаний снігом, з побілілим обличчям і вкритим інієм чубом. Вона прокинулася від власного крику, був уже ранок, і бірк сам розпалював багаття. Вона кинулась до хлопця. І їй полегшало, коли вона побачила, що чуп у нього родий, як завжди, і не вкритий інієм. Проте ліс по другий бік річки вперше був білий від паморозі. У нас морозяне літо. посміхнувся Бірк. Роня невдоволено поглянула на нього. Як він може бути такий спокійний? Як може так легковажно говорити? Невже він нічого не розуміє? Невже зовсім не дбає про своє нещасне життя? Роня знала, що в Матісовій фортеці можна було нічого не боятися, але тепер у її серце почав закрадатися страх що з ними буде, коли настане зима? Ти невесела, сестро, сказав Бірк, тобі вже пора йти звідси і грітися біля іншого вогнища. Роня вернулася до печери і знов лягла. Біля іншого вогнища, наче в неї є інше вогнище, до якого вона могла б піти. Він мав на думці вогнище вдома в кам'яній залі. Звичайно, Роня й так тужила за ним на цьому скаженому, крижаному холоді. Ох, як їй хотілося нагрітися ще хоч раз у житті. Але піти до Матісової фортеці роня не могла, якщо вона не Матісова дитина. Домашнє вогнище ніколи вже не грітиме її, це вона знала напевне. Та що вже буде, те й буде. Нащо журитися, коли ніяка жура не допоможе. Роня побачила, що відро порожнє, треба йти до кринички по воду. Я зараз прийду, тільки не розгориться багаття, гукнув їй навздогін бірк. Нести воду нагору було важко, діти ходили по неї вдвох. Роня рушила вниз вузенькою стежкою вздовж стрімкого узбіччя. Йти треба було обережно, щоб не полетіти сторчака з гори. Спустившись у долину, вона побігла лісом між березами й ялинами до галявинки, де була криничка. Але, не добігши до неї, враз зупинилася на камені біля кринички хтось сидів. Сидів не хто інший, як матіс. Роня відразу впізнала його чорну кучеряву голову. Серце в неї затремтіло, і з очей бризнули сльози. Вона стояла між березами і тихо плакала, потім побачила, що й Матіс плакав. Так самісінько, як вона колись бачила у вісні, сидів самотою в лісі і плакав з журби. Він ще не помітив роні, та ось він підвів погляд і побачив її, тоді затулив руками очі, ховаючи свої сльози так якось безпорадною, розпачливо, що роня не витримала. Зойкнувши, вона кинулась до нього і впала в його обійми. Дитино моя, прошепотів матіс, дитино моя, потім додав уже в голос. я знайшов свою дитину. Роня захлипала йому в бороду і тихо запитала. Я тепер знов ваша дитина, тату? Я справді знов ваша дитина. І матіс плачучи відповів так, як завжди була, Роню, ти моя дитина, за якою я плакав цілими днями й ночами. О, Господи, як я намучився! Матіс відхилив роню від себе, щоб заглянути їй в обличчя, і покірно запитав, Ловіса за правду казала, що ти вернешся додому тільки тоді, як я тебе попрошу. Роня мовчала. І тієї миті помітила бірка. Він стояв і між березами, білий, мов полотно, сумний, сумний на виду з сумними очима. Не можна бути таким нещасним. Бірку, брате мій, що ти думаєш, коли в тебе такий вигляд? Це правда, роню, що ти тепер підеш зі мною додому? знов запитав матіс. Роня мовчала і дивилася на бірка. Бірку брате мій, ти пам'ятаєш водоспад Ненатлий?» Збирайся, Роню, зараз підемо, сказав Матіс. І Бірк, що стояв між березами, також знав, що вже пора. Пора прощатися і, подякувавши, віддати Роню Матісові. Так має бути, він сам цього бажав. Він давно знав, що ця хвилина настане, то чого ж йому тепер так тяжко? Роню, ти не розумієш, як можу бути тяжко на душі, але швидше закінчу, іди вже. Хоч я ще не попросив тебе, повів далі матіс, то я прошу тепер, щиро прошу тебе, Роню, повертайся додому. Тяжої хвилини в мене зроду не було, думала Роня. Вона повинна була сказати те, що вб'є матіса, знала, що вб'є його своїми словами, а інакше не могла. Вона повинна була сказати, що залишиться з бірком, що не може кинути його самого, щоб він замерз у зимовому лісі. Бірку, брате мій, хіба ти не знаєш, що нас ніхто не розлучить, ні живих, ні мертвих? Аж тепер Матіс помітив хлопця і тяжко зітхнув, та потім гукнув йому Ходи сюди, бірку Боркасане, я хочу тобі щось сказати. Бірк неохоче підійшов та лише стільки, скільки було необхідно. Він зухвало глянув на матіса і запитав, Що ви хотіли? Як казати правду, то нам'яти тобі вуха, відповів Матіс. Але не намну. Натомість я дуже прошу тебе, ходи зі мною до Матісової фортеці. Не тому, що я тебе люблю, принаймні не тому. Але моя дочка, як я зрозумів, прихилилась до тебе, і, може, і я зумію прихилитись. Цього літа я мав час багато про що подумати. Коли Роня збагнула, що означали батькові слова, в її серці щось ніби задзвірчало. Вона відчула, як щось там розтануло, якась неприємна крижана грудка, яку вона носила в собі останнім часом. Як легко батько кількома словами обернув ту грудку у весняний струмок! Як могло статися таке диво, що їй не треба вже вибирати між бірком і батьком, між двома людьми, яких вона любила, тепер їй не доведеться котрогось утрачати. Сповнена радості, любові і вдячності, вона глянула на Матіса і на Бірка і помітила, що хлопець зовсім не радий. Він дивився спантелично й підозріло, Роня злякалася. Як можна бути таким упертим і нерозважним, подумати тільки, не хоче зрозуміти, що йому ж так краще, ще візьме й відмовиться піти з ними. Тату, мовила вона. Мені треба поговорити з Бірком наодинці. Навіщо? запитав батько. Ну, добре, говори, а я тим часом піду й гляну на свою колишню печеру. Але швидше домовляйтеся, нам треба йти додому. Нам треба йти додому, глузливо перекривив його Бірк, коли Матіс зник у печері. До котрого? Він гадає, що я стану запопихача в матісових розбійників. Ніколи в світі. Сапа пихача, який ти дурний, мовила Роня, відчуваючи, як у ній підіймається злість. По твоєму краще замерзнути у ведмежій печері? Бірк, помовчавши, відповів так, по моєму краще. Роню охопив розпач. Життя треба берегти, розумієш, кожному. А коли ти залишишся на зиму в ведмежій печері, ти вважиш своїм життям. І моїм також. Що ти плещеш, сказав Бірк. Чого це я важу твоїм життям? Звідчаю, й люті Роня підвищила голос. А того, що я залишуся з тобою, йолопе, хочеш ти чи ні? Бірк довго мовчки дивився на неї, тоді запитав Ти знаєш, що кажеш, Роню?» Знаю, крикнула Роня, що ніхто не розлучить нас, і ти також знаєш, бараняча голово. На обличчі вбірка засяяла ясна усмішка, а він ставав гарний, коли сміхався. — Я не хочу важити твоїм життям, сестро моя. Цього я вже б ніколи не зробив, і я піду з тобою, куди ти бажаєш, навіть якщо мені доведеться жити з матісовими розбійниками, поки я задихнуся від їхнього смороду. Діти затоптали багаття і зібрали свої речі. Їм було нелегко залишати ведмежу печеру, але роня пошепки, щоб не почув батько і не тривожився за неї наперед, сказала Біркові: Навесні ми знов переберемося сюди. Так, бо тепер ми залишимось живі, мовив Бірк, і видно було, що він радий цьому. Матіс також був радий. Він ішов лісом поперед дітей і так співав, що дикі коні злякано кинулися в хащі всі, крім громила і скаженого. Ці двоє спокійно стояли, чекаючи, що зараз діти сядуть на них, і вони наввипередки помчать лісом. Сьогодні не сядемо на вас, мовила роня і погладила свого коника. Але, може, завтра, а може, будемо їздити цілу зиму, якщо не нападає багато снігу. Бірк теж поплескав свого коня. Так, ми повернемося до вас, аби тільки з вами нічого не сталося. Діти побачили, що в коней уже погустішала шерсть. Скоро вони стануть зовсім кошлаті, щоб не так було холодно взимку. Громило і скажений теж повинні дожити до весни. Тим часом Матіс уже встиг пройти до обрігони, і треба було доганяти його. Незабаром вони досягли вовчої пастки. Там Бірк зупинився. Матісе, сказав він, я спершу хочу зайти до Борчиної твердині поглянути, як живуть мої батьки. Але я буду вам дуже вдячний, якщо ви дозволите мені приходити до вас і зустрічатися з Роною, скільки я захочу. Гаразд, приходь, відповів матіс. Для мене то буде невелика втіха, але приходь. Він засміявся і додав Знаєте, що каже лисий Пер? То Йол обгадає, що староста зі своїми людьми таки здолають нас, якщо ми не будемо пильні, тому найрозумніше було б, каже він, Матісовим і борченим розбійникам об'єднатися. Більшої дурниці той старий Бовдур не міг вигадати. Матіс співчутливо глянув на Бірка. Шкода, що твій батько такий поганець, а то можна було б і подумати про це. Поганцем можете бути тільки ви, лагідно сказав Бірк, і Матіс схвально усміхнувся. Бірк подав Роні руку. Вони завжди прощалися тут, біля вовчої пастки. Ми будемо бачитись, дочко розбійника. Щодня будемо бачитись, і ти знаєш це, сестра моя. Роня кивнула головою Щодня, Бірку, Боркасоне. Коли Матіс і Роня зайшли до кам'яної зали, там запала тиша. Ніхто не зважувався виявити свою радість. Давно манув той час, коли ватажок дозволяв будь якій радощі у фортеці. Тільки лисий пер, високо, як на свій вік, підстрибнув з утіхи і не дуже гучно пукнув, але це його не збентежило. Треба ж зустріти людину бодай якимсь салютом, коли вона вертається додому, сказав він. На ці слова Матіс зареготав на цілу залу. Він реготав так довго, що в розбійників зі зворушення аж сльози виступили на очах. Це вперше після того злощасного ранку біля пекельної прірви вони почули Матісів сміх, і вони всі як один приєдналися до свого ватажка. Вони аж качалися так реготали, і роня разом з ними. Та ось прийшла з кошари Ловіса, і вони замовкли. Не годилося реготати, коли тобі випало, бачити, як мати зустрічає свою втрачену і щойно віднайдену дитину. Щиросердих розбійників ця сцена також зворушила до сліз. Мамо, ви дістанете для мене свою велику балію? запитала Роня. Ловіса кивнула головою. Так, я вже її наготувала і грію воду. Я так і думала, мовила Роня. Ви така мати, що про все заздалегідь подбаєте. А бруднішої за мене дитини ви зроду не бачили. Ні, не бачила, погодилася Ловіса. Роня лежала у своїй постелі, наїдена, вимита й тепла. Вона повечеряла материним хлібом і молоком, тоді Ловіса вишурувала її в балії так. Що в неї аж шкіра запашіла. Тепер дівчина лежала у своїй давній постелі і дивилась крізь завіски, як на вогнищі поволі догоряють дрова. Все було таке, як і мало бути. Ловіса проспівала для неї і матіса пісню лісовиків. Пора було спати. Роня й була вже сонна, хоч у голові в неї ще снувалися думки. У ведмежій печері тепер зовсім холодно, думала вона. А тут я нагрілася аж до кінчиків пальців. Хіба не дивно, що для щастя треба так мало. Потім Роня згадала Бірка. Цікаво, що він там робить, у борченій твердині, чи також нагрівся аж до кінчиків пальців? Подумала ще вона, хоч її очі вже зовсім злипалися. Я завтра запитаю його. У кам'яній залі панувала тиша. Раптом її порушив стривожений Матісів голос. Роню. Що? майже крізь сон, промурмотіла вона. Нічого. Я тільки хотів почути, що ти справді тут, відповів Матіс. Певне, що тут, промурмотіла Роня, і нарешті заснула. Ліс, що його Роня так любила, і осінній чазимовий також, тепер знов став її приятелем, як і завжди був. Останнім часом у ведмежій печері він здавався їй грізним і ворожим, а тепер вона гасала збірком по вкритому у лісі і відчувала тільки радість. Роня пояснила біркові, коли знаєш, що нагрієшся до кінчиків пальців, як повернешся додому, то можна сидіти в лісі за будь-якої погоди, а не тоді, як повернешся з лісу в печеру і тремтиш у ній з холоду. І Бірк, який намірявся зимувати у ведмежій печері, теж був тепер щасливий, що міг грітися біля вогнища вдома, у борченій твердині. Він повинен був жити там, Бірк розумів це, І Роня також. А то у фортеці на Матісовій горі розгорілася б ще більша ворожнеча. І ти знаєш, батько з матір'ю страшенно зраділи, коли я прийшов, сказав він. Я б ніколи не повірив, що вони так люблять мене. «А вже ж!» Ти повинен жити з ними, мовила Роня, але тільки до весни. Для Матіса теж було краще, що Бірк пішов до своїх батьків. Звичайно, тещеня може приходити сюди, коли захоче, сказав він Ловісі. Я ж запрошував його взагалі жити в нас, але та година, коли я не бачитиму його рудої голови, буде для мене відпочинком. Життя у Матісовій фортеці йшло своєю колією. У кам'яній залі було весело, розбійники співали й танцювали, і гучний Матісів сміх лунав там, як колись. Проте успіхи в розбійників були не такі, як колись. Боротьба зі сторожею ставала дедалі запекліша. Матіс переконався, що староста справді заповзявся на нього. Він пояснив Роні, чому саме. Тільки тому, що однієї темної ночі. Ми визволили блазнія з тієї гидотної в'язниці, де він сидів, а при цій нагоді ще й двох борчених розбійників. Плескати казав мені, що блазнія мали повісити, мовила роня. Моїх розбійників не вішають, відповів матіс. А тепер я довів старості, що їх не можна й замикати до в'язниці. Лисий пер, що чув ці слова, задумливо похитав головою. Тому тепер у лісі охоронців, як мух, і староста кінець кінцем переможе Матісе, скільки я маю втовкмачувати це тобі в голову. І старий знов завів своєї, мовляв, Матіс повинен помиритися з боркою, поки не пізно. Одна сильна розбійницька ватага, може, й зуміла б водити за ніс старосту та його охоронців. Але не дві слабкі, які більшість часу гають на те, щоб підстерігати одна одно битися за здобич, мов вовки, за шмат м'яса. Такого матіс не любив слухати, досить того, що й сам він часом думав про це. Ти, старий, так балакаєш, ніби щось тямиш у цьому, сказав Матіс. Крихта правди у твоїх словах є, але хто буде по твоєму ватажком? Він глузливо засміявся. Борка, га? Та ж я, матіс, найспритніший і найдужчий ватажок на всі гори і ліси, і думаю, і надалі ним залишитись. Я не певен, що той нікчемний Борка розуміє це. До ти йому доведи, що ти спритніший і дужчий, сказав лисий пер. Ти неодмінно виграєш двобій із ним, упертий бугаю. Це була та хитрість, до якої лисий пер додумався, коли сидів самотою вдома. Двобій, що покаже борці його місце, навчить його розважності. Потім у матісовій фортеці буде одна ватага, яка спільними зусиллями заманюватиме охоронців на хибні сліди, аж поки їм остогидне гонитва за розбійниками і вони дадуть їм спокій. Хіба це був не мудрий задум? Я вважаю, що наймудріше було б кинути розбій, сказала Соня. Мені так завжди здавалося. Лисий пер усміхнувся до неї беззубим ротом. І ти завжди мала слушність, Роню. Ти розумна дівчина, але я надто старий і не маю сили вдовбати цю думку в матісову макітру. Матіс сердито глянув на нього. І це кажеш ти. Що був таким хвацьким розбійником ще за часів мого батька та й за моєї пам'яті, скінчити розбій. А з чого ж ми по-твоєму житимем? Ти ніколи не помічав, що є люди, які живуть без грабунку? запитав його Лисий Пер. Помічав, але як вони живуть, невдоволено сказав Матіс. Ну, є різні способи жити без грабунку, мовив Лисий Пер. Одного я міг би тебе навчити, якби не знав, що ти є і будеш розбійником, поки тебе не повісять. Але роні, коли настане пора. Я розповім одну таємницю. Яку таємницю? запитав матіс. Ту, що я оце кажу про неї, відповів Лисий Пер. Я розповім її роні, щоб вона не залишилася безпорадна того дня, коли тебе повісять. Повісять та й повісять, сердито сказав Матіс. Краще б ти мовчав, старе крякало. Дні минали, а Матіс не хотів послухатись поради лисого пера. Та якось рано вранці ще матісові розбійники і не осідлали коней, до вовчої пастки під'їхав борка і сказав, що хоче поговорити з Матісом. Він приніс погану звістку. Та оскільки його смертельний ворог недавно так великодушно вирятував двох борчених розбійників з в'язниці, він за це хоче попередити матіса Нехай сьогодні жоден із його людей не показує й носа в ліс, бо там тепер знов небезпечно. Бурка оця їде з вовчої ущелини, в ній засіли охоронці, двох його розбійників спіймано, а третього, коли він намагався втекти, Тяжко поранено. Ті мерзотники не дають бідолашному розбійникові отримати свій шматок хліба, гірко сказав Борка. Матіс насупив брови. Треба швидко провчити їх, щоб вони так не розпорізувались, далі нам терпіти не можна. Аж тепер Матіс похопився, що сказав нам, і тяжко зітхнув. Він трохи помовчав, міряючи поглядом борку згори донизу. Мабуть, нам треба об'єднатися, нарешті вимовив він, хоч сам вжахнувся своїх слів, отаке От бовкнути комусь із борченого кодла. Хіба не перевернулися б у могилах його батько, дід і прадід, якби почули це. Але борко почути, видно, підбадьорило. Оце ти хоч раз сказав щось розумне, Матійсе. як добре було б мати сильну ватагу. І під орудою сильного ватажка. Я знаю такого, що міг би ним стати, сказав він і показав на себе. Сильного і тямущого, я такий і є. Матіс зареготав так, що аж луна пішла навколо. Зараз я тобі покажу, хто підходить на ватажка. Отож вийшло так, як і хотів лисий пер. Між Матісом і Боркою мав відбутися двобій. Нарешті вони визнали, що це добра порада. Їхні ватаги були в захваті від чудової новини, і вранці перед двобоєм матісові розбійники щинили такий гармидер у кам'яній залі, що Ловісі довелося вигнати їх. ну геть звідси, крикнула вона, я вже не маю сили слухати ваш вереск. Досить того, що вона слухала Матіса. Він ходив туди й назад по залі, скреготав зубами і хвалився, як він розмалює борку, так що його власна дружина не впізнає. Лисий пер глузливо пирхнув. Хвалитимешся, як приїдеш додому, казала моя мати. Роня також невдоволено поглядала на свого войовничого батька. Я не хочу дивитися, як ви будете його розмальовувати. Ото й не дивитимешся. Відповів матіс, жінкам і дітям звичай не велить ходити на таке видовисько. Вважають, що їм шкідливо бачити, як відбувається зустріч диких звірів, саме так називають цей вид двобою, на який ми з боркою стаємо. І слушно називають, бо в ньому дозволені такі способи боротьби, що хоч би й диким звірам. А ти, лисий перенеодмінно прийди, звернувся Матіс до старого. Звичайно, ти вже нікчемний, але зустріч диких звірів трохи тебе розворушить. Ходімо, старий, я посаджу тебе на свого коня бо час уже вирушати. Був холодний сонячний ранок, землю вкривала паморозь. На галявині, нижче від вовчої пастки, зібралися матісові борчені розбійники зі списами в руках. Вони оточили колом майданчик, посеред якого стояли матіс і борка. Тут повинно було відбутися змагання. Яке мало показати, хто більше підходить на ватажка. Вище над майданчиком сидів на прискалку лисий пер, загорнутий у шкуру. Він скидався на старого розкошланого ворона, але очі в нього жваво світилися, і він зацікавлено стежив за тим, що відбувалося внизу перед ним. Бійці скинули з себе весь одяг, крім сорочок, і тепер тупцяли босоніж по вкритій баморозю землі. Вони напинали і розминали м'язи на руках і підстрибували, щоб були пружніші ноги. У тебе по синів ніс, Борко, сказав Матіс, але я обіцяю, що тобі скоро стане тепло. Я обіцяю тобі те саме, відповів Борка. Бевзень дав знак, на який чекали Матіс і Борка, і вони з войовничим вигуком кинулись один на одного. Мені дуже шкода, що ти такий поганець. Сказав Матіс, тоді обхопив борку за стан своїми ведмежими лапами і здушив його, але той лише трохи спітнів. Якби ти був інакший, то я, мабуть, давно зробив би тебе своїм заступником. Матіс знову взяв його ніби в лищата, і не треба було б тепер витискати з тебе дух. Він так здушив борку, що той аж захропів. Та коли Борка перестав хропти, то з усієї сили вдарив своєю міцною головою Матіса в ніс так, що з нього зацебеніла кров. І мені дуже шкода, сказав Борка і вдруге вгатив його головою, що довелось розквасити тобі носа, бо на тебе й так гидко дивитися. Він схопив Матіса за вухо і щосили шарпонув за нього. Матимеш двоє вух з одного, сказав він. І ще раз шарпонув за вухо. Але змушений був пустити вухо, бо тієї самої миті Матіс звалив його додолу і залізною рукою так притиснув йому обличчя до землі, що воно ніби стало ще пласкішим, ніж було досі. Мені хто знає, як шкода, сказав Матіс, але доведеться так розмалювати твою пику, що Ундіса плакатиме кожного разу, як бачитиме тебе при денному світлі. Він ще дужче притиснув борчене обличчя до землі, але тієї миті борка схопив його зубами за руку. Однак Матіс придавив його всією своєю вагою, і скоро виявилося, що Борка, хоч і мав міцні зуби, з силою поступався перед матісом. Коли двобій скінчився, Матіс став посеред майданчика вже як ватажок. Із закривавленим обличчям. І в пошматованій сорочці, що стяжками висіла на його тілі. Та однаково він був ватажок від голови до п'ят, це довелося визнати всім розбійникам, хоч декого його перемога пригнітила, особливо борку. Той був дуже побитий, мало не плакав, і матіс на радощах вирішив утішити його. Брате борко, називаю тебе так, бо відтепер ми брати, сказав він. Ти досі ціле своє життя був ватажком і користувався пошаною, що належить ватажкові, тож і надалі порядкуй своїми людьми сам, але не забувай, що матіс наймогутніший ватажок на всі гори і ліси. Відтепер моє слово має силу й на тебе, ти знаєш це. Борка Мочки кивнув головою. Тієї хвилини він був не дуже велимовний. Але ввечері Матіс улаштував у кам'яній залі бенкет для своїх і борчених розбійників, розкішну учту з силою наїдків і цілим барилом пива. Протягом вечора Матіс і Борка зовсім помирилися вони сиділи поряд за довгим столом, то сміючись, то плачучи і згадували, як у дитинстві ганяли пацюків у старій свинарні. Згадували вони багато інших своїх тодішніх розваг, і тепер розповідали про них. Розбійники задоволено слухали ті розповіді і реготали, навіть Бірк і Роня, що сиділи з другого краю довгого столу, весело сміялися разом з усіма. Дитячий сміх, дзвін колонав серед хрипкого реготу розбійників, і матіста Борка раділи, що чують його, бо ні, Роня. Ні, Бірк давно не сміялися у фортеці, і Матіс та Борка ще й досі не могли звикнути до того, що діти на їхнє щастя знов повернулися до них. Тому цей сміх був для них як найсолодша музика, він ще дужче заохочував їх розповідати про своє дитинство. Та раптом Матіс сказав Не сумуй, Борко, що сьогодні тобі не пощастило. Для твого роду ще можуть настати кращі часи. Коли нас із тобою вже не буде на світі, то, мабуть, твій син стане ватажком, бо моя дочка не хоче ватажкувати, а як вона сказала ні, то так і буде. Це вже в неї від матері. Борка в душі зрадів, почувши ці слова. Але Роня гукнула через стіл І ви гадаєте, що Бірк захоче бути ватажком розбійників? — Захоче, — впевнено відповів Борка. Тоді Бірк, вийшов на середину зали, щоб його всі бачили, підняв праву руку і заприсягнувся, що ніколи ні за яких обставин не стане розбійником. У залі запала похмура мовчанка. Борка аж сплакнув жалю, що його невдатний син так виродився. Матіс спробував утішити його. Я вже звик до цієї думки, сказав він, і ти також звикнеш. У наші часи з дітьми нічого не можна вдіяти. Вони роблять, що хочуть, а нам лишається тільки звикати до цього. Хоч звикнути до такого нелегко, ох, нелегко. Обидва ватажки довго сиділи і невесело заглядали в майбутнє. Коли горде розбійницьке життя матісового Борченого родів стане самим лише переказом і скороминущим спогадом, та поступово вони знов перейшли на ловитву пацюків у сминарні і дійшли висновку, що це таки приємна розвага, хоч їхні діти й уперті, але їхні розбійники вирішили розвіяти похмурий настрій веселими розбійницькими піснями і шаленими танцями. Вони кружляли по залі, аж дошки на підлозі репіли, навіть бірк і роня весело вистрибували. Роня навчила бірка багатьох хвацьких підскоків. Тим часом Ловіса й Ундіса саділи собі в окремій кімнатці, вони також вечеряли, запивали їжу і розмовляли. Про все вони були здебільшого різної думки, тільки в одному цілком погоджувалися що дуже приємно часом дати своїм вухам відпочинок від гармитеру який щиняють чоловіки і не чути навіть їхнього голосу. А в кам'яній залі гуляли, аж стіни двигтіли, поки лисий пер зненацька звалився додолу з утоми. Навіть для нього, старого, той день був веселий і радісний, але більше він не мав сили веселитись, і роня допомогла йому добратися до його спальні. Там він упав на свою постіль, задоволений і виснажений. Роня вкрила його і підтикала по краях шкіряне укривало. Моєму старому серцю легше, сказав він, що ні ти, ні бірк не хочете бути розбійниками. Раніше розбій давав задоволення, я завжди так казав. А тепер стало скрутніше, і не щуєшся, як тебе повісять. Атож, та й люди кричать і плачуть, коли в них відбирають їхнє майно. Сказала Роня, я б цього не витримала. Так, дитино моя, ти б цього не витримала, погодився Лисий Пер. Але тепер я тобі розповім одну таємницю, якщо ти пообіцяєш, що нікому не викажеш її. Іроня пообіцяла старому, що не викаже таємниці жодній душі. Тоді лисий пер схопив її теплі руки, щоб погріти ними свої власні. І почав розповідати. Коли я був молодий і вештався по лісі так, як тепер ти, моя радость ти, моє щастя, мені трапилося раз урятувати життя одному сірячкові, якого літавиці хотіли вбити. Сірячки, звичайно, паскудники, але той виявився інакшим. Він так мені дякував, що я не міг спекатися його. Він не відступався і хотів дати мені, а ось і Матіс прийшов, перебив сам себе лисий пер, побачивши на порозі Матіса. Той прийшов поглянути, чого Роня так довго бариться. Бенкет уже скінчився і час було співати пісню лісовиків. Спершу я повинна дослухати казку, мовила Роня. А що Матіс стояв на порозі й уперто чекав на дочку, лисий пер докінчив їй казку пошепки на вухо. От, добре, сказала Роня, дослухавши до кінця. Настала ніч, скоро вся фортеця зі своїми неотесаними розбійниками заснула, але Матіс тяжко стогнав у своїй постелі. Звичайно, Ловіса змастила всі його рани й синці, та це мало допомагало. Тепер, коли ніщо не відвертало його уваги, біль особливо дошкуляв Матісові. Кожне вражене місце озивалося від найменшого пороху. Він не міг ока склепити й сердився, що ловіса так спокійно спала собі поряд. Нарешті він збудив її і пожалівся. Мені дуже боляче єдина втіха, що той поганець борка мучиться ще більше за мене. Ловіса повернулася до стіни. «Оці мені чоловіки, промурмотіла вона і відразу знов заснула. Старим не треба було сидіти в холоді й дивитися на зустріч диких звірів, суворо сказала Ловіса, коли вранці виявилося, що лисого пера беруть дрижаки, що йому крутить руки й ноги, і він не хоче вставати. Навіть як дрижаки давно минули, він не захотів залишати своєї постелі. Як я маю сидіти і дивитися поперед себе, то так само можу лежати і дивитися поперед себе, сказав він. Матіс щодня заходив до його спальні і розповідав, як тепер живеться його розбійницький ватазі. Сам він був задоволений. Борка добре поводився, казав він, не огризається. Зрештою, він розважний хлопець, і тепер вони разом вигадують одну за одною різні пастки для старостиних людей. Так хитро заманюють їх у ті пастки, що аж серце радіє. Скоро в лісі від тих поганців і сліду не залишиться, впевнено проголошував матіс. Гай, гай, хвалитимешся, як приїдеш додому, мурмотів лисий пер. Та Матіс не слухав його і не мав часу довго сидіти в нього. Ох ти, суха драбино, ласкаво казав на останці Матіс і плескав старого по плечі. Намагайся набрати трохи м'яса на ноги, щоб мав силу стояти. І Ловіса робила все, щоб лисий пар оклигав. Вона приносила йому гарячу поживну юшку та інші його улюблені страви. Їж юшку і не грієшся, казала вона. Але навіть смачна юшка не могла вигнати холоду з тіла лисого пера, і це турбувало. Ловісу. Треба забрати його до кам'яної зали і відігріти. Одного вечора сказала вона Матісові. І Матіс, дуже як ведмідь, переніс старого на руках до зали. Лисий пер залишив свою самітну спальню і мав тепер спати з матісом. Ловіса тим часом перебралася до Роні. Нарешті я, бідолашний, можу трохи вітану, сказав лисий пер. Матіс був гарячий, як жар. І старий присунувся до нього, наче мала дитина, що шукає в матері тепла й затишку. Відсунься трохи, сказав матіс. Та це не допомогло, лисий пар і далі тулився до нього, а вранці він не захотів вертатися до своєї кімнатки йому було добре в залі, і він тут лишився. Тут він цілий день міг лежачи дивитися, як ловіса поралася, тут навколо нього збиралися розбійники, коли ввечері поверталися додому. І робили, що їм належало. Роня також приходила до нього і розповідала, як вони збірком ходили в ліс. Лисий Пер був задоволений. «У цього мені й треба, поки я чекаю, сказав він. А чого ти чекаєш? запитав матіс. «А ну, вгадай, чого, відповів лисий пер. Матіс не міг угадати. Але він занепокоєно спостерігав, що старий дедалі дужче худне, і запитав у Ловіси, як ти думаєш, що з ним таке? Старість, відповіла Ловіса. Матіс злякано глянув на неї. Але ж він не збирається помирати. Збирається, мовила Ловіса. Матіс заплакав. Оттуди к бісовій матері, крикнув він. Я не хочу, щоб він помер. Ловіса похитала головою. Від тебе багато що залежить, матісе, але це не залежить. Роня також тривожила з за лисого пера, і що дужче він худнув, то довше вона просиджувала біля нього. Останнім часом він здебільшого лежав, дрімаючи, тільки час від часу розплющував очі й дивився на неї і, всміхаючись, питав. Ти не забудеш того, що я тобі сказав, моя радосте і моє щастя. Ні, не забуду, аби тільки я втрапила, відповідала Роня. Утрапиш, запевняв її лисий пер, Коли настане пора, ти втрапиш. Так, утраплю, казала Роня. Минув ще якийсь час, і лисий пер зовсім знесилів. Нарешті настала ніч, коли всі лишилися сидіти біля нього. Матіс, Ловіса, роня і розбійники. Лисий пер непорушно лежав із заплющеними очима. Матіс занепокоєно шукав на його обличчі якихось ознак життя, але, хоч горіло вогнище, а Ловіса ще й засвітила свічку, біля постелі було темнувато. Ні, в лисому пері не видно було ніяких ознак життя, і Матіс зненацька крикнув він помер! Тоді Лисий пер розплющив одне око і докірливо глянув на нього. Як це помер? Ти гадаєш, я так забув добрий звичай, що пішов би не попрощавшись? Потім він заплющив очі і довго дрімав, а всі тихо стояли і тільки чули його слабкий присвистом подих. А тепер, нарешті сказав Лисий Пер, розплющивши очі. Тепер, моє любі, я попрощаюся з усіма вами, бо тепер я помираю. І його не стало. Іроня ще ніколи не бачила, як люди помирають. Вона тихо заплакала, їй було шкода старого. Хоч останнім часом він був такий стомлений, думала дівчина. Може, тепер він відпочине десь там, де я не знаю. Але матіс закружляв по залі, невтішно радаючи й приказуючи, він же був тут, а тепер його немає. Тоді знов заливався слізьми і знов приказував Він же був тут, а тепер його немає. Нарешті Ловіса мовила Матісе, ти ж знаєш, що ніхто не вічний. Ми народжуємось і помираємо. Так завжди було. То чого побиватися? Але мені його бракує. крикнув Матіс. Мені його так бракує, що серце крається. Може, хочеш, щоб я тебе приголубила? запитала Ловіса. тож, приголуб, хлипнув матіс. І ти, роню, також. Він довго ридав, розчулено прихилившись до дружини й дороні, і виливав слізьми свій жаль за лисим пером, який весь час був у його житті. А тепер пішов. Другого дня лисого пера поховали над річкою. Зима вже була близько, вперше пішов сніг, і м'які мокрі сніжинки нечутно падали на труну лисого пера, коли матіс зі своїми розбійниками ніс його на місце вічного спочинку. Труну ту лисий пер зробив собі сам, коли ще був дужий, і довгі роки зберігав її в коморі. Розбійникові труна може знадобитися тоді, коли він найменше того сподівається, любив він казати, а останніми роками навіть дивувався, що їй так довго не треба. Але рано чи пізно вона знадобиться, казав старий. І ось тепер труна знадобилася. Смуток за лисим пером важким тягарем упав на фортецю. Цілу зиму маті сходив пригнічений. Розбійники також були невеселі, бо у фортеці і смуток, і радість залежали від Матіса. Роня збірком цілими днями гасали по лісі. Була зима, і коли роня стояла десь на горбі з лижами, то забувала про весь свій смуток. Та він зразу повертався, коли дівчина опинялась удома і бачила Матіса, що задуманий сидів біля вогнища. «Утіш мене, Роню, просив він. Допоможи мені розвіяти журбу. Скоро настане весна і вам полегшає, казала Роня, але Матіс їй не вірив. Лисий пер уже не побачить весни, похмуро казав він. Роня більше не мала чим утішити його. Та врешті минула зима. Прийшла весна. Адже вона приходила щороку, чи хто жив, чи помирав. Матіс повеселішав. Він завжди веселішав весною і посвистував або наспівував, коли на чолі своїх розбійників проїздив вовчою пасткою. Там уже чекав на нього Борка зі своїми людьми е Гей, гей, знов починається веселе розбійницьке життя після довгої зими. І матіс і Борка у своїй нетямущості раділи цьому. Бо вони народилися, щоб бути розбійниками і були ними. Та їхні діти виявилися розумнішими. Вони раділи зовсім не тому, раділи, що немає снігу і можна знов їздити верхи, що вони скоро переберуться до ведмежої печери. А ще я радію, що ти, Бірко, ніколи не станеш розбійником, сказала Роня. Бірк засміявся. Ні, я заприсягнувся, що не стану ним, але я часом думаю, з чого ми з тобою житимемо. Я знаю, з чого, відповіла Роня, ми станемо рудокопами. І Роня розповіла хлопцеві казку про срібну гору лисого пера, яку тому подарував сірячок у подяку за врятоване життя. Там такі грудки срібла, як камені, сказала Роня, і хто знає. Може, це й не казка. Лисий пер присягався, що це правда. Ми колись поїдемо і самі поглянемо. Я знаю, де це. Нам не спішно, сказав Бірк, тільки нікому не розповідай про це. А то не летять усі розбійники і розхапають срібло. Роня засміялася. Ти такий розумний, як лисий пер. Розбійники жадібні до грабунків, мов канюки», – казав він. Тому я крім тебе нікому не виказувала своєї таємниці. О тим часом ми проживемо й без срібла, сестро, мовив Бірк, у ведмежій печері воно нам ні до чого. Весняні дні ставали все тепліші, і Роня лякалася тієї хвилини, коли їй доведеться сказати батькові, що вона має намір перебратися до ведмежої печери. Але Матіс був чудний чоловік, ніхто ніколи не міг би вгадати, як він поведеться. Гарна моя колишня печера, дуже гарна, сказав він. Кращого житла на літо й не придумаєш. Чи як ти гадаєш, ловісу? Ловіса звикла до його несподіванок і не дуже й здивувалася. Іди, доню, коли батько так надумав, мовила вона, хоч я нудьгуватиму за тобою. Але ж восени ти повернешся, як завжди, сказав матіс, ніби роня вже руками вибиралася весною з дому і поверталася восени. Так повернуся, як завжди, запевнила його Роня, рада і здивована, що цього разу все обійшлося так легко. Вона сподівалася сліз, лайки, а натомість батько сидить перед нею, і вигляд у нього такий щасливий. Ніби він згадує своє дитинство і свої розваги в старій свинарні. Коли я жив у ведмежій печері, мені було скрутніше, сказав він, і не забувай, що насправді це моя печера може, я інколи навідуватимусь до вас. Коли Роня розповіла про це Біркові, той великодушно відповів, Нехай приходить, але все-таки приємно, додав він. Що його чорна кучерява голова не щодня мулятиме очі. Був ранній ранок прекрасний, як перший ранок на землі, переселенці до ведмежої печери йшли своїм лісом, а навколо них усе було сповнене весняного чару. На кожному дереві, в кожному озерці, у кожному зеленому кущі бояло життя. Чути було щебет, шум, гудіння, спів, дзюрчання, звідусіль лунала нестримна, бадьора пісня весни. Роня збірком досягли своєї печери, своєї домівки в пралісі, і все було таке, як раніше, приємне і знайоме, річка, що шуміла внизу, навколишні ліси в ранковому світлі. Все було таке, як раніше. Весна була нова, але схожа на попередню. Не лякайся, Бірку. мовила Роня, бо я зараз викричу з себе весняний крик. І вона крикнула, залилася мов пташка, радісно й дзвінко, аж луна покотилася лісом. Кінець. Підписуйтесь на канал Світ Казок.